У центрі Москви на Красній площі відбувся зет-концерт, присвячений річниці спроби окупації чотирьох українських областей. Але шабаш вийшов не таким, як планувала російська пропаганда. Замість вихваляння Володимира Путіна були нацистські гасла, а кремлівські державні телемайданчики відмовилися і від трансляції масового сорому. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин» у студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску ми розповімо, що ж пішло не за планом у російського диктатора – і чому Захід, який спочатку планувався як святковий, більше нагадує панахиду за імперськими амбіціями РФ. Отже, Кремль організував під балконом Путіна масштабний зет-концерт на честь спроби окупації чотирьох українських областей. Очікувано, ведучі шабашу, які можуть вже готуватися до отримання європейських санкцій, розпочали свою промову з зазіхань на чужу територію, яка не має нічого спільного з Росією. Россия – это судьба, которую выбрал народ. Выбрал свободно и честно. Выбрал по зову сердца. Наш праздничный концерт, посвященный воссоединению России и четырех новых регионов, открывает народный артист России Николай Басков. И детский музыкальный театр «Домисолька». На заході, який більше нагадує бал сатани, виступали такі класики світової музики, як Олег Азманов, Надія Бабкіна, як російська альтернатива Бейонсе, Ніколай Басков, Стас П'єха та інші мастодонти путінських корпоративів. Але на очевидці в урочистості чекали розчарування і суттєві зміни в графіку. Так, на захід не прийшли Григорій Лепс і Шаман, які зазвичай підтримують подібного роду сумнівні вечірки. Також захід не відвідав і Володимир Путін, незважаючи на те, що його присутність і звернення були анонсовані раніше. За словами його прес-секретаря Дмитра Піскова, у президента було заплановано відвідування інших заходів. У журналістів вже з'явилися припущення, що ж могло завадити Путіну вкотре скупатися в любові масовки і бюджетників. До речі, за повідомленнями ЗМІ, цього разу Федеральна служба охорони РФ ретельно відбирала кандидатів у клакери. Були потрібні паспортні дані, атрибутику видавали на місці. Раніше для імітації підтримки молоді поширилося повідомлення, що всім має бути бажано до 35 років. Але щирі фанатики Путіна все одно прорвалися з психіатричних лікарень для пенсіонерів і опинилися на Красній площі. Журналісти називають кілька причин відсутності Путіна на концерті. Перша. Російська пропаганда переборщила із запозиченням у ідейного наставника в особі Гітлера. ЗМІ звернули увагу, що гасло кремлівського заходу «Одна страна, одна сім'я, одна Росія» нагадує гасло нацистської партії Гітлера «Один народ, один рейх, один фюрер». Таким чином, держава, яка заявляє про намір боротися з нацизмом, сама продовжує ідеї Третього рейху. Журналісти видання «Нова газета» повідомляють, що причини наявки російського диктатора банальні. Святкувати Путіну нічого. Концерт був присвячений так званому «воз'єднанню українських територій з Російською Федерацією». Але за фактом Кремль не зміг повністю окупувати жодну з них. Україна змогла деокупувати Херсон. Запоріжжя, як обласний центр, не був жодного дня під контролем Росії. Донецька область захоплена менш ніж наполовину, і регулярно з'являються повідомлення про звільнення українськими силами населених пунктів на Донбасі. Варто зазначити, як російська влада забула про своє тимчасове пришестя в Харківській області та спроби створити ХНР. Про розгромну поразку від ЗСУ на Слобожанщині в Кремлі заведено мовчати. Характерно, що разом із Путіним Захід ігнорувала і російська пропаганда, яка щодня розповідає про уявну загальну підтримку війни. Так, у підсумкових випусках новин на Первому каналі «Росія-1» і НТВ не було згадок про концерт річниці окупації чотирьох регіонів України. Замість концерту телеканали розповідали про зустріч у Кремлі Володимира Путіна з учасниками повномасштабної війни проти України. Також показовим є реальне ставлення росіян, які прийшли послухати пісні часів молодості своїх батьків, до, власне, російської держави. Після концерту бруківка Красної площі була усипана прапорцями РФ. Друзі, які ваші думки щодо кремлівського фестивалю деградації на Красній площі? Напишіть у коментарях.